наших телеглядачів. Розпочинаємо випуск новин громад. Далі про те, чим живуть околиці Хмельниччини. У Чемеровецькій ОТГ розповіли про успіхи та розвиток комунальної сфери. За 2 роки місцеве підприємство поповнилося новою технікою. Збільшився і штат працівників. Завдяки матеріально-технічній базі тут можуть надавати послуги у межах громади. За 2 останні роки, завдяки власним та залученим коштам, ми зміцнили матеріально-технічну базу нашого комунального господарства, що дала змогу вивести його із статусу дотаційного в статус прибуткового. При цьому кількість працівників збільшилась в 2 рази, середня заробітна плата сягнула 8 тисяч. Після буревію у середині березня у Старосинявській ОТГ порахували збитки та почали відновлювати приміщення. Від сильного вітру були зруйновані дахи комунальних закладів та будинки приватного сектора. Збитки від стихії у громаді оцінили у більш як 250 тисяч гривень. Зараз в ОТГ завершують будівельні роботи із відновлення приміщень. У Красилівському районі може з'явитися ще 2 ОТГ. Одна із них – Щиборівська, що має об'єднати 4 сільські ради. У цій громаді тільки розпочалися обговорення щодо створення. Ще одна ОТГ – Заслучницька, що складатиметься із 3 сільських рад. Ця громада на 2-му етапі об'єднання. Тут вже відбулися громадські обговорення. Хмельницькій адміністрації затвердили висновок на відповідність проекту рішень. Далі всі документи перевірятиме офіційний Київ. Обласна державна адміністрація дає висновок, чи відповідається чинному законодавству і Конституції, чи є фінансова спроможність і чи така громада отримує статус спроможної ОТГ, визначає Кабінет міністрів України. Тобто Кабінет міністрів буде визначати це після того, як громада пройде всі процедури. Поки що вона пройшла тільки 2 етапи, потенційна ОТГ, і це ще не є громада, це бажання і висновок обласної адміністрації після прийняття кінцевого рішення і проведення виборів і всього решта, Кабінет міністрів приймає рішення, чи це є спроможна громада і вона отримує відповідний статус, тобто це передбачено законодавством, Кабмін своєю постановою встановлює статус спроможної ОТГ. Або якщо він такий статус не встановить, ну тоді це може бути велика сільська рада. А тим часом Красилівська ОТГ запрошує до приєднання. Офіційне звернення громада надіслала жителям Щиборівської та Яворовецької сільських рад. Ці ради – найближчі сусіди Красилова. Вони за перспективним планом мають бути в складі Красилівської ОТГ. Втім, поки що не увійшли. Тож Красилівська міська рада пропонує Щиборівській та Яворовецькій сільським радам прийняти рішення про проведення громадських обговорень щодо приєднання. Щиборівська сільська рада – то це не то, що жителі сільської ради. Щиборівка – саме село, це частина Красилова. Між нами немає поля, між нами немає якогось простору, де би межа проходила між громадами. Ми єдине ціле селом Щиборівка. І ділитися це недоцільно і взагалі нерозумно. Нерозумно. Наш міський автобус в це село ходить, бо там залізничний вокзал. Ми з ними одне ціле. І ми завжди їх просили йти до нас. Інвестиційний та туристичний потенціал Кам'янця-Подільського презентували у Франції. Іноземні партнери зацікавились містечком. Його очільник привіз одразу 7 угод про подальшу співпрацю. Французи бачать майбутнє міста у розвитку зручної логістики з Європою та створенні якісної готельної мережі. Кам'янець-Подільський уже веде перемовини про участь у світовому салоні розвитку туризму. Вже є попередня домовленість про те, що 6 квадратних метрів на 2020 рік, а це має відбутися саме 21 березня 2020 року, це виставка, і ми вже фактично домовились про те, що ми будемо приймати участь. У Славутській ОТГ створять громадський простір. Незабаром у Славуті на вулиці Соборності облаштують сквер пам'яті. Реалізація проєкту обійдеться громаді у 300 тисяч гривень. Половину коштів надасть Славутська ОТГ, ще половину громада виграла у конкурсі мікропроєктів від Хмельницької обласної ради. Тож 150 тисяч виділять із обласного бюджету. Це усі новини громад на сьогодні. Гарних вам вихідних. Побачимося вже наступного тижня на нашому телеканалі.